Тварини – наші найкращі друзі. У спілкуванні з ними літнє дозвілля буде особливо приємним. Днями парк «Київська Русь» потішив відвідувачів історичною красою у поєднанні з пізнавальною виставкою «У світі тварин». Ми знаходимося в древнім Києві парку «Київська Русь», де вихідні, субота, воскресіння проводимо. Такое очень приятное занятие, которое называется «В мире животных». Занятие – это означает, что люди могут пообщаться с ними, поговорить, погладить, спросить о животном все, что знает его хозяин. То есть такое живое общение и погружение в мир природы, который называется «Животный мир». Гордість парку «Київська Русь» – унікальна колекція коней. Понад 20 різних видів скакунів живуть у комфортабельних умовах, де гості мають нагоду їх побачити в аутентичних стійлах. Звезд у нас дійсно лошадиних дуже багато, тому що ми створили в древньому Києві парку «Київська Русь» єдиний в світі, кстати, музей історичних пород лошадей. Собрали ті, які іменно породи лошаді, якесь значення і впливання мали взагалі на життя чоловіка в історії, ну і взагалі на лошадиний мир в частности. Ну, например, у нас есть арабская порода, у нас есть халтыкинская порода лошади, самые древние породы. Например, халтыкинская считается была любимой породой фараона. Александр Македонский тоже считается ездил на халтыкинской породе, и любимый конь Буцефал – это именно этой породы. А вот за моей спиной стоит терская порода. Это на сегодняшний день выводится в горах Кавказа, тоже одна из таких резвых, таких хороших кровей, как бы лошадь. Ну і любую лошадь, которая есть у нас в конюшне, она что-то означает. Під час програми гості дізналися багато цікавого про те, як співіснували люди та тварини протягом тисячоліть. І що особливо приємно, всі охочі змогли покататися на вподобаних їм конях. Ще з далеких часів Київської Русі тварина відігравала важливу роль в житті людини. Наші предки вірили, що тварини оберігали, вони приносили добробут і навіть врожай. Недарма наші предки зображали різних тварин на архітектурі, наприклад, голову коня на даху, або схід сонця і різних тваринок на віконцях. Виставку прикрасили унікальні експонати тварин. Змії завжди відігравали особливу роль в житті людини і вважалися магічними істотами. Іздревле слов'яни вважали, що змії – це символ мудрості, це були одними з священних животних. Тому їм воздавалось всячески уваження. Їх не можна сказати, щоб їх любили, але до них відносились уважительно. І вбити змію – це була плохая примета. Тому слов'яни ніколи змію просто так не тронуть. Відповідно, вони їх теж. Тому сьогодні я прийшов зі своїм питомцем показати людям, наскільки змія, якщо к ній по-доброму, то вона, відповідно, також відповідає взаємністю. Тварини лікують. Так вважають фахівці парку «Київська Русь». Сьогодні ми лікували зуби за допомогою кроликів, лікували серця за допомогою кішечок, також лікували від усіх негараздів і від усіх хвороб. Саме звірі допомагають нам набиратися мудрості, чесності, і нам у них дійсно потрібно вчитися. Щороку парк відвідує тисячі гостей з усього світу. Тут подобається проводити час і дітям, і дорослим. Ми народжені в Австралії, і нам треба пізнати, ми вчимо наших учнів власно про історію України. А ця Київська Русь, власне, дає нам нагоду, щоб вони пізнали все це, що ми розказуємо на наших лекціях. Так що дуже нам гарно, приємно прибути до вас і гарний такий час провести з вами. Ми з балетом танцювали, флешмоб проводили, перетягували канати. Мені дуже подобалось. Конкурси, майстер-класи, історичні екшени від акторів парку «Київська Русь» щодня чекають на відвідувачів. Урізноманітнюйте своє дозвілля несподіваними цікавинками, і ваш відпочинок стане пізнавальним та корисним.